Торік почали із плавання, цьогоріч стартували із бадмінтоном. Спортивні змагання для учасників АТО, волонтерів та їхніх родин тривають. Перший після свят чемпіонат області відбувся 15 січня. Чи багато спортсменів привабив захід і який вид спорту буде наступним, розкаже Юлія Красовська. Неділя, 10 ранку. За вікном нульова температура, однак у залі спортивного комплексу «Метеор» уже спекотно. 28 учасників змагання з бадмінтону майже закінчили розігріватись. Ми вже рік проводимо змагання серед цієї категорії населення, учасники АТО, волонтери, членів сім'ї. Визникла ідея, як реабілітація. Щоб не було пролежні, знаєте, не приглашати якихось масажистів. Ну, ні, на самом деле, це для того, щоб поганяти кров, для того, щоб пообщатися ну, з людьми. Уже практично всіх друг друга знаємо, навіть більше того, навіть дружимо. Всією сім'єю прийшли, будемо участвувати. Урочисте відкриття, рівняння на прапор та поділ на пари за категоріями. Чоловіки, жінки та діти змагалися окремо. Кожен мав зіграти з трьома-чотирма суперниками за круговим принципом «кожен з кожним». Вирішили вместе поіграти з папою. Я буду грати одиночкою, він буде одиночкою, і потім ще пару з ним вместе зіграємо. Зіграти у парах означає суперництво двоє проти двох. Партнерів у такому змаганні учасникам знайти неважко. Кажуть, тут усі наче велика родина, що здружилася протягом 11 різноманітних турнірів 2016 року. Тоді був і більярд, і волейбол, теніс, і навіть дартс. Найбільше до смаку демобілізованим та волонтерам прийшовся футбол. Але спортивний напрямок не головне. Майже всі тут аматори і прагнуть лише спілкування та нових випробувань. До чемпіонатів бійці та волонтери долучаються сім'ями та дружніми компаніями. 95% ми участвували. Компанія, да, да. Підтримати наших ребят, які вже постійно тут участвують, ну і самі поучаствовать, повернутися в нормальну спортивну форму. На победу. Другого бути не може. Буде розігруватися, звісно, комплект наград, перший, другий, третій, грамоти. І призи приготувала Федерація бадмінтона. Якби вони тримають в секреті, поки не кажуть, що це буде. Бадмінтон сьогодні закінчимо, потім в кінці. В конце месяца планируем провести чемпионат по пулевой стрельбе одним из пневматического пистолета. Юлія Красовська, Олександр Височин, новини 9 каналу.